Протикумулятивні екрани, які вже понад рік встановлюють на бронетехніку, довели свою ефективність під час бойових дій на сході країни, врятувавши сотні життів українських вояків. Свого часу волонтери та військові зверталися до керівництва державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод» з пропозицією щодо кріплення екранів. Втім, порозуміння не знайшли. Тепер, коли на підприємстві призначено нового директора, відбулася ще одна спроба домовитись про встановлення додаткового захисту. Посередником між представниками Ради волонтерів та керівництвом заводу виступив голова облдержадміністрації Вадим Міріков. Так сталося, що військовослужбовець 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади Павло Чайка рік тому став ініціатором укріплення броні техніки протикумулятивними екранами. Перше створений за допомогою волонтерів зразок випробували на Тернійському полігоні, а вже за місяць свою ефективність екрани повною мірою довели в зоні бойових дій. Донецькому аеропорту, потім бої під Дебальцево. И они же, вот, что касается Донецкого аэропорта, они много спасли жизни. Это даже, я же, это на десятки идет счет. Я же, на моих глазах сколько раз были попадания в БТР, и эти решетки спасали, реально спасали жизнь. Неодноразові спроби домовити з попереднім керівництвом бронетанкового заводу, аби ті приєдналися до додаткового бронювання техніки, яку тут і ремонтують, ні до чого не привели. Що зупиняло, невідомо. Тепер до перемовин долучився керівник області Вадим Меріков. Это представители совета волонтеров при администрации, и прошу конструктивно работать с ними вот, в постоянном контакте, потому что они делают очень многое для того, чтобы наши ребята с достоинством выполняли долг и обеспечивают, и помогают и морально, и материально. Представники Ради волонтерів при облдержадміністрації на цьому заводі вперше. Втім, мають вже вагомий досвід співпраці з іншими підприємствами, де допомагають встановленням подібних екранів. Є також цікаві розробки креслення решіток. Крім того, за допомогою інженерів та військових постійно вдосконалюють свої розробки. Останні випробування показали, змогли досягти результату коефіцієнт руйнування 65. Що з 10 вистрілів снарядів в ідеальних умовах на відстані 100 метрів буде зруйновано 6 снарядів буде зруйновано в цю решітку. А 4 снаряди, навіть якщо спрацюють, то кумулятивна снаря не проб'є корпус, оскільки решітка рознесена від корпуса порядка 300-400 мм. Виконуючи обов'язки директора державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод» Микола Кістрін каже, що всі технічні можливості виготовляти та закріплювати протикумулятивні екрани є. Тим більше, що нещодавно він відвідував Київський інститут Патона, де цікавився саме цією темою і домовився про отримання креслень їх розробок. Напрацювання миколаївських волонтерів також обов'язково візьме до уваги. Мало того, ми могли б, у нас є КБ, ми могли б спроєктувати, качественно улучшити їх. Тим самим улучшити качество і техніки. Спланував. Все у нас має бути сплановано. Скажімо, підготував базу, матеріальну базу. Тому що решетки самі для цього необхідно заказати сталь і так далі. Крім того, конструктора повинні чітко розподілити, де на броні, які точки необхідно гарити, щоб не нарушити бронезащиту бойової єдиниці. Ну, скажем, в сжатые сроки, совместно с вашими представителями, мы готовы работать. А конструкторському бюро дійсно доведеться попрацювати. Військові звернулись з проханням зробити протикумулятивні екрани зйомними, адже додатковий захист не дає бронетехніці увійти до транспортних літаків. Марія Савицька, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.